пенсії в один дотик. Нова електронна послуга пенсійного фонду. З липня 2019 року пенсіонери можуть користуватися веб-порталом, аби не оббивати пороги установи. Перехід на призначення пенсії в новій системі, як ми називаємо ВПП, тобто де в автоматичному режимі при подачі документів пенсіонери від наших рідних вікнах робиться, формується електронна пенсійна справа. Весь пакет документів, який йде пенсіонер, вона у нас сканується, формується відповідна електронна пенсійна справа. І на сьогоднішній день ми ще скажемо паралельно скануємо ті документи і беремо ще пенсійну справу бумажну, тобто формує паперову. Закарпатці, зареєструвавшись на веб-порталі пенсійного фонду, мають можливість доступу до своєї бази даних особистого кабінету, де можна ознайомитись із зарплатою, стажем роботи, страховими внесками, побачити щомісячні сплати роботодавця. То людина подала для призначення, смс прийшло, воно призначено. Людина має має можливість увійти на портал, продивитися все, з чого і як призначена пенсія. І в майбутньому навіть контролювати, як йдуть всі перерахунки вашої пенсії. Пройшов перерахунок, вийшла постанова Кабінету міністрів із своїм підписом. Ви входите на портал, дивитеся, що призначено, як перераховано, що враховано. Це своєрідна прозорість роботи пенсійного фонду. Це зручно і прозоро. Також передбачена послуга СМС-інформування. Крім того, маючи QR-код, можна роздрукувати довідку, не виходячи з дому. Для того, аби скористатися електронними послугами, людина має мати електронний цифровий підпис, виданий будь-яким акредитованим центром сертифікації ключів. Людина, сидячи вдома, через електронний, яка має електронний цифровий підпис, через веб-портал, сканує всі, маючи свої скановані всі документи або сфотографовані, подає, заходить у свій особистий кабінет, подає електронну заяву, прикріпляє всі необхідні документи і чекає просто повідомлення, що або чогось не вистачає, тоді вона знову ж таки з дому додає ці документи, або чекає вже, коли пенсія призначена, прийдіть, будь ласка, в пенсійний фонд, отримайте пенсійне посвідчення. Новий сервіс призначення пенсії в один дотик – це ще один крок до запровадження системи надання послуг в електронній формі «Є-пенсія». Наступний етап – створення мобільного додатку, який дозволить скористатися електронними послугами пенсійного фонду зі смартфону чи планшету.